У Виноградові до Всесвітнього дня вишиванки прийшов арт-моб під назвою «А над світом українська вишивка цвіте». День вишиванки – це одне з таких чудових національних свят, особливо зараз, коли в Україні війна. І ми, як завжди, знаємо і говоримо, і підтверджуємо це, що вишиванка – це як код нації. І тому саме зараз проведення Дня вишиванки – це ще раз підтвердження того, що українська нація невмируща, тому що нація, яка цінує свої традиції, свою вишиванку, свої обереги, вона вічно буде жити. Народний аматорський хор ветеранів Виноградівського міського будинку культури під керівництвом заслуженого працівника культури Віктора Марушки, а також ансамбль викладачів Виноградівської мистецької школи імені Бели Бартюка під керівництвом Світлани Гнетило виконали майже десяток патріотичних народних пісень. Святкування Дня вишиванки на Виноградівщині вже є традиційним. Цього року ми, працівники бібліотек міста, організували оці всі виставкові частини різного роду локації, а долучилися до цього хор ветеранів, новостворений хор ветеранів, до складу якого входить і ветерани, і членкині Всеукраїнського товариства імені Олени Теліги, і багато інших ветеранів праці. Плюс виступає зараз музична школа, квартет музичної школи, вокальний ансамбль музичної школи. Тобто, об'єднавши всі сили, творчі сили міста, ми спробуємо зараз гідно відзначити оцей чудовий день вишиванки. Музичними творами піднімали патріотичний настрій. Війна оголює всі нерви, і саме ось це свято, це свято єднання, це свято єднання всіх українців. Ми знаємо, що Виноградівщина – це багатонаціональний район, однак у нас тут представлені вироби, як українська вишивка, як закарпатська вишивка, як угорські вишивки. Тобто багатонаціональна Виноградівщина тут представлена в вишивках. Виноградівці та гості міста сьогодні одягнули вишивані сорочки. Кожен візерунок щось символізує. День вишиванки означає, вшановують вишиванку, наприклад. І кожен візерунок розказує всякий символ. Наприклад, дуб – міцність, мак – пам'ять. І багато різних знаків є таких. Я багато чого дізналась в інтернеті, в книжках, і нам розказували. Моя вишиванка означає цілющість і добробут. Під відкритим небом представили вироби народних умільців та виставки презентації, а дітки мали змогу взяти участь у різноманітних майстер-класах та конкурсах. Для них працювала творча майстерня. Якщо ми оділи вишиванку, то ми зберігаємо в серці традицію своїх предків, які передавали нам цю традицію з покоління в покоління. І ми хочемо дотримувати цю традицію. А також, якщо ми оділи вишиванку, то це означає, що ми, українці, всі хочемо, щоб ми згуртувались і щоб зберегли Україну, свободу та незалежність. Учасники заходу взяли участь у поетичному флешмобі, а найсміливіші навіть заспівали. Їду мою батьківщину, зимні поляни озої, хвилі високі у мої, по Україну багату, поїду батьківську хату, помигне лагідне небо, молюся, отче, до тебе. А ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Зібрані кошти під час культурного заходу будуть передані на потреби 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади. І я хочу подякувати всім сьогоднішнім учасникам за те, що вони сьогодні сюди всі прийшли, одягнули вишиванки, вони підтримують цей дух патріотизму, бадьорості і те, що такий народ ніколи не перемогти.